Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом травмування жінки, яка випала із маршрутного таксі в обласному центрі. Про це повідомили речник відділу поліції міста Хмельницького Світлана Свідерська. Нагадаю, в суботу на зупинці Героїв Чорнобиля маршрутне таксі під номером 46 розпочало рух, після чого двері аварійного виходу, що знаходяться позаду машини, відчинилися, і звідти випала хмельничанка 1967 року народження. У неї діагностували відкритий вивих кісток правого передпліччя в ліктьовому суглобі, повідомив лікар-травматолог Хмельницької міської лікарні Михайло Стаднік. За словами Світлани Свідерської, слідчі мають з'ясувати, за яких саме обставин жінка випала з транспортного засобу, чи були в салоні стоячі пасажири, і чи був справним аварійний вихід. На даний час відомості внесені до ЄРДР за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху передбачає собою або ж громадські роботи, або штраф, або ж позбавлення волі до 3 років. Наразі триває ще досудове розслідування, з'ясовують всі обставини, призначено ряд експертиз, після чого буде винесено вже по справі і передано до суду. Сьогодні у Волочиську попрощалися із 34-річним військовим Павлом Королем, який загинув на сході України. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Наталія Дзекар. Чоловік служив у 24-й окремій механізованій бригаді, загинув боєць 20 квітня під час виконання службових обов'язків. 16 квітня в нього закінчився попередній контракт. Він підписав новий і після того, при виконанні бойового завдання, загинув. Про це повідомила голова громадської організації, учасники АТО з Хмельниччини, старший сержант 80-ї штурмової бригади Сергій Чиш. В останній путь бійця провести прийшли містяни, друзі, однокласники, ті, хто з ним навчалися у вищих військових закладах, і ті, хто працювали на Волочиському машинобудівному заводі, на якому працював сам Павло до того, як пішов служити до війська. Поховали бійця на Волочиському міському кладовищі. Залишилося в родині старший брат і мати. Зі слів його сусіда, який б не товаришував, каже, Павло за життя був хороший, вірний товариш і друг надійний. Звільнились під варти у залі суду двох працівників підрозділу протидії наркозлочинності обласного управління Нацполіції, яких підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд на засіданні 22 квітня близько 18 години щодо обрання поліціянтам міри запобіжного заходу. Про це повідомила прес-секретар установи Алла Плінська. Повне судове рішення з мотиваційною частиною мали оголосити сьогодні. Та, за словами Алли Плінської, оголошення ухвали перенесли на 24 квітня. Нагадаю, двоє оперуповноважених управління Нацполіції за $2000 пообіцяли хмельничанину допомогти уникнути кримінальної відповідальності за збут наркотиків. Після одержання першої частини коштів, а саме 14 тисяч гривень, поліцейських затримали. Як повідомила виконуюча обов'язки прес-секретаря прокурора області Наталя Гончарук, сталося це 20 квітня. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, конфіскація майна та позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років. Підозрюваним поліціянтам 23 та 26 років. І до інших тем. 10-й рекорд України встановили кам'янчани на відкритті 10-го туристичного сезону. Це був перформанс «Історичний реверанс». Його учасники, одягнені в історичні костюми, виконували «Просто небо» старовинний танець «Менует». Представник Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський сказав, своїм 10-м рекордом кам'янчани встановили ще один – найбільша кількість рекордів за 10 років. Світлана Поробок докладніше. У перформансі взяло участь 200 танцюристів в історичних костюмах, які просто неба виконали старовинний танець «Менует». Такої кількості учасників було достатньо для встановлення нового рекорду України – наймасовіший танець в історичних костюмах, каже представник Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський. Цей захід у Кам'янці-Подільському, він є дуже унікальним в своїй суті, тому що отут просто перед нами люди на площі зробили те, що не робив ще ніхто в Україні. Із учасниками флешмобу, каже студент Іван Кременчук, займалися 6 хореографів. Особисто йому, говорить хлопець, старовинний танець видався легким у виконанні, бо він займається хореографією. Решті довелося довше працювати на репетиціях.
танець мене для кожного є особливим. Комусь він дається легше, комусь довше. Особисто мені, так як я раніше танцював, він дався дуже легко. Ідею провести танцювальний флешмоб продукувала команда департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради. Директор департаменту Альона Кузема каже, упродовж 10 років кам'янчани встановлюють рекорди України на відкритті туристичних сезонів. І кожного року відповідальні за організацію заходів вигадують нову концепцію сезону та ідею для встановлення рекорду. Оскільки розуміємо, що вже місць вільних в готелі немає, що сьогодні в Кам'янці-Подільському десь до 3 тисяч туристів, до 3 тисяч відвідувачів. Альона Кузема каже, на оголошені в соцмережах флешмоби кожного року приїжджають щонайменше 3 тисячі туристів. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. І до новин спорту. 160 спортсменів віком від 10 до 16 років змагалися на чемпіонаті області з рукопашного бою. Боролися учасники за нагороди обласних змагань та право увійти до складу юнацької збірної Хмельниччини та представляти її на чемпіонаті України в травні у Києві. Подробиці спортивних змагань далі в сюжеті. У кваліфікаційному турі учасники мали показати ряд прийомів – вихід з лінії нападу, удар для відволікання супротивника, обезброєння супротивника, після чого логічно завершити поєдинок, конвоювати опонента або знерухомити його в партері. З усіма завданнями спортсмени з Нової Ушиці Олексій Андрущак впорався і за сумою отриманих оцінок переміг у цьому етапі змагань. Спортсмен говорить, до демонстрації техніки готувався не так ретельно, як до боїв. Різні прийоми ми вибрали, які нам іменно треба. Відпрацьовували десь з місяць, бо треба опит. Ми ще раніше не увлікалися такими ділами. Увлікалися спарингами, готувалися до змагань і займалися своїми самооборонами. На чемпіонаті області учасники змагалися в 4 версіях рукопашу. Крім демонстрації техніки самозахисту від озброєного чині супротивника, це ката зі зброєю та без неї і бої в дозованому і легкому контактах. Для найменших спортсменів поєдинки проводять за правилами легкого контакту. Саме так відбувається спаринг між 8-річними Максимом Перепелицею та Назаром Шульгіним. Бій спортсменів закінчився нічиєю 3-3. У додаткову хвилину переміг Назар 3-0. Я з цим хлопчиком раніше зустрічався і вигравав. Техніку рукопашу на обласних змаганнях для юнаків і дівчат продемонстрували прикордонники. Їх запросили, аби стимулювати молодь займатися спортом, каже секретар змагань Олена Осідлевич. Чемпіон України та Європи з рукопашу, курсант прикордонників Євгеній Хотінь каже, демонстрація прийомів – важлива складова змагань. В житті ці прийоми теж можна застосовувати, вони допомагають. Звичайно, треба їх напрацьовувати. Не один раз, не два, не три. На всеукраїнських змаганнях учасників, які не пройшли кваліфікаційний етап, до подальших виступів не допускають. На обласних чемпіонатах усі спортсмени змагаються далі для досвіду, каже секретар змагань Олена Осідлевич. Змагання несуть в першу чергу робочий характер, тому що нам дійсно треба відібрати кращих. Був вже ряд певних змагань, спортсмени проходили, вже здобували досвід і на виїзних змаганнях інших областей, і на чемпіонаті міста. І сьогодні в них є певна ціль – показати найкращі результати і війти до цього складу області. 160 учасників змагалися у 268 людиноверсіях, а після підбиття підсумків суддівська колегія обере кандидатів до складу юнацької збірної області для участі в чемпіонаті України. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.